Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Зимовий синоптикет знову чергує в центрі управління погодою. Але поки що погода керує нами. Як одягатися, щоб не перетворитися ані на бурульку, ані на качан капусти? Чи вірити своїм очам, коли на термометрі -1? І чи варто шукати розради у древніх? І це ще не всі питання, які назбиралися до пана Грудня. Цікаво було б записати з ним інтерв'ю, але зараз нема часу. Вйо до прогнозу. Отже, 10 грудня у Дніпрі буде хмарно з проясненнями. Атмосферний тиск сперто тримається високих показників, а температура повітря навпаки низьких. На градуснику буде -2, -5, а відчувати будемо як -7, 11. От і думайте тепер, як одягатися, чи взагалі може дома посидіти. Ранні пташки у четвер побачать сніг. З 2-ї ночі до 8-ї ранку у нього безсоння. Опади бачу і в 2-й половині дня. Трохи дощу може бути після 15-ї. У Марганці та Нікополі від -3 до +1, але нас не обдуриш. Відчуватися буде як -4, -9. Вранці може бризнути дощик, а ввечері погода напустить туману. Будьте уважні, особливо на дорогах. Свіжий східний вітер оженеться до 11 метрів за секунду, а вологість може сягнути 90%. У кривоморозі та жовтих водах похмуро з рідкісними проясненнями. Температура повітря від 3 градусів морозу до 0. Але одягатися варто з розрахунком на 6-10 із мінусом. Вітер південно-східного напрямку. І хай вас не водить в оману слово «південний». Воно ж ніяк не означає «теплий». Агресивні пориви до 11 метрів за секунду плюс вологість 91%. У сумі отримаємо незатишний результат. Після 14-ї налаштуйтесь на дощ, а відтак і на дуже туманний і слизький вечір. Атмосферний тиск високий по всьому регіону. Павлоград, Кам'янське, Новомосковськ – не виключення. 765 мм ртутного стовпчика – такий показник тримається вже скоро як місяць. І падати поки що не збирається. Температура повітря від -2 до -5. Відчуватися буде як 7-20 із мінусом. Опадів у ваших краях не бачу, а вітер? Вітер буде. Східний – до 11 метрів за секунду. 10 грудня – День прав людини. Як не дивно, а до цього поняття людство прийшло не відразу. Першими про нього заговорили французькі просвітителі – Руссо і Вольтер. Але до прийняття загального кодексу прав людини мало пройти ще 200 років. Тільки у 1948-му Організація Об'єднаних Націй прийняла загальну декларацію прав людини, що проголошує права особистості, цивільні і політичні права і свободи, рівність всіх перед законом, право кожного на свободу і особисту недоторканність, свободу совісті та інші. У декларації заявлено також, що всі люди мають рівні права, які не залежать від особових відмінностей і від різниці в політичних системах країн. Сталося це саме 10 грудня. Святкуємо! З вами був Синоптикет. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!